бачу. Скільки часу. Більше сотні учасників прийшли сьогодні на туристичний квест, який присвятили нескореним містам України. 15-річна Яна Степанюк 3 роки займається спортивним орієнтуванням. У таких змаганнях бере участь вперше. Я займаюся 3 роки спортивним орієнтуванням і туризмом. Ти маєш зразу продумувати, куди ти маєш бігти. Це якщо в орієнтуванні. Треба мати хорошу фізичну підготовку. Так само, як і в туризмі. Змагання відбувались на вулиці і в спортзалі Луцького педколеджу. Організували їх працівники Волинського центру національно-патріотичного виховання та викладачі коледжу. Майстриня спорту Наталія Денисенко розповіла студентам і учням про локації зі спортивного орієнтування, які підготувала, та техніки туризму. Кожен курс виставляє необмежену кількість учасників, тому у нас їх дуже багато сьогодні. І ми на початку зорієнтували студентів, що їхній фронт – це освітньо-спортивний фронт, і вони сьогодні будуть там досягати перемог. Коли у нас буде завершення семестру, ми будемо враховувати досягнення студентів. Спортсмени Богдан Даценко та Катерина Ніколаєва мають досвід участі у таких змаганнях. У нас 4 людей в команді, ті, що будуть пробігати дистанцію з карабінами. Загалом нас 10, ті, що мають бігти орієнтування по коледжу. Ми плануємо взяти, як завжди, перше місце. Мені здається, в цьому приміщенні набагато цікавіше навіть, ніж на вулиці, тому що ми в цьому навчальному закладі вчимося. І це цікаво. Можливо, дехто навіть студентів не бував в якихось корпусах, побачить, що в нас є. Цей захід ми проводимо поближче до укриття. Через один поверх нижче зразу вихід є до укриття. Укриття задіяне на карті спортивній, де діти навколо укриття можуть виконати завдання зі спортивного орієнтування. Врахована оця будівля, яка на 5 поверхів, мінус 2 вниз і 3 наверх, плюс подвір'я задіяне під коледжем. Змагання відбулись у рамках тижня факультету початкової освіти та фізичної культури педагогічного коледжу. Перше місце серед студентів коледжу посіла група відділення музичне мистецтво та фізичне виховання. В загальному заліку лідерами стала збірна команда Луцького педагогічного коледжу. 2 і 3 місце зайняли команди з ВНУ імені Лесі Українки. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.